Це революція свідомості. Ми про це постійно говоримо. Тобто, якщо ми хочемо винищити цю систему, то ми маємо починати з себе. От від того часу, як ми перестаємо платити хабарі даїшникам, перестаємо хабарі платити ментам, від того часу, як ми перестаємо платити хабарі чиновникам, ми їх робимо європейцями. Але це зробити тільки можемо ми. І зрозумілою відповідальністю за те, що ми вчинили. І ключова ідея якраз полягає в тому, що ми якраз формуємо головне джерело існування цієї системи. Бо хабар – це є ключове джерело, яке дає можливість цій системі існувати, яка побудована за принципом взаємопоруки, яка побудована за принципом, що нижчий має дати вищому. І головне, треба усвідомлювати, що таке правий сектор. Я не належу до правого сектору, як пан Іван, так? Але я чітко розумію, що я їх ніколи не називав, до речі, провокаторами. Я одразу приєднався до них. Чому я це зробив як звичайний громадянин? Тому що я вважаю, що ті хлопці, які належать до різних організацій, так, а це Тризуб, Унаунцо, це Білий Молот, котрі борються з ігровими автоматами. Афганці. Це афганці. Просто хлопці, котрі в Афганістані воювали. Вони першими пішли. Ультрас. Вони першими пішли робити те, що не могли зробити політики. І була реакція. І це було, і вони спонукали політиків до конкретних дій. Бо якщо б не вони, напевно, ми б далі там вже сиділи і займалися не питаннями самоорганізації. Казали бойовики за Афганістану, козу водили. А ми б вже сиділи по цупах. І це об'єктивна реальність.